Сьогодні урочисто відкрили будівництво Бескидського тунелю. У святкуванні взяли участь представники залізниці та керівники Львівської і Закарпатської областей. Наразі встигли прорити перші 6 метрів породи. Довжина нового тунелю становитиме 1822 метри. Заввишки він буде 12 метрів. Тут проходитимуть дві колії, що дозволить збільшити пропускну здатність із 44 до 100 потягів на добу. Старий тунель використовуватимуть як резервний. Загальний кошторис будівельних робіт становить більше 2 мільярдів гривень. Завершити зведення Бескидського тунелю планують до 2016 року.